достатньо спеціалізоване питання в рамках загального розвитку і тенденції руху держави, я б сказав, бо, як на мою думку, запровадження ринку електромобілів – це не просто там пріоритети якісь гілці галузі, це насправді достатньо системний і стратегічний напрямок розвитку нашої держави. Тому що ми маємо для себе визначитись, або ми рухаємося вперед, або рухаємося назад. Бо, наприклад, свіжі законопроекти, які там запроваджують пільги, спрощені режими для вживаних автомобілів з бензиновим двигуном, ну, як на мене, це рух країни назад. Тому що навіщо нам в країну завозити і спонсорувати, грубо кажучи, ці розвалюхи, які наносять шкоду не лише екології, а й, в принципі, потребують постійного вкидання в них грошей навіть тим тією особою, яка собі придбала цю розвалюху. І, ну, насправді нічого хорошого загалом ні для економіки, ні для українських громадян ця стратегія не несе. Натомість я бачу, що розвиток галузі залучення саме електромобілів, це і екологія зрозуміла, але і в основному це можливість для звичайного громадянина економити значні кошти навіть не в завартості самого електромобіля, а за вартості його забезпечення, грубо кажучи, паливом. Ну, неспівмірні суми на покупку бензина або дізеля і на покупку електроенергії там. Це десятки разів, там 5 тисяч гривень в рік на електромобіль, ну, не порівняти з тим, скільки витрачається на бензин, навіть не на самий економічний. Тим паче, що якщо ми говоримо про ці вживані автомобілі, то там ніякою економічністю навіть не пахне. Це стародавні стандарти, це шалене витрачання того ж палива, тому, знову ж таки, бачу, що це достатньо стратегічне. Стратегічний напрямок розвитку, тому пропоную це все обговорити. Той законопроект, який пропонується, він лише розширює можливість запровадження електромобілів для громадян нашої країни. Зрозуміло, що ПДВ, податки, мито, ввіз – це частина процесу, але без врегулювання питання роздрібного продажу електроенергії, ну, це не буде повноцінним ринком, тому що електромобіль має отримувати десь своє паливо, електроенергію, і це можна, звичайно, робити вдома, але це незручно. І те, що сьогодні у нас законодавство, яке просто писалося ще тоді, коли ніяких електромобілів не було і в поміні, не розраховано на цей напрямок, ну, значить, треба міняти законодавство. І, власне, на цьому пропоную сьогодні нам зосередитись. Результатом круглого столу має бути обговорення законопроекту, потім ми його доєднаємо просто до пакету усіх інших, які є сьогодні в парламенті. Регулювання цього напрямку, воно вкрай важливе. Я навіть тут помітив, що ви також пропонуєте спеціальний режим оподаткування для комплектуючих та обладнання для електрозаправок. Хочемо дати старт. Так, це правильно. Я вам чесно скажу, ми в себе в нашому законопроєкті також це передбачили. Тому дуже приємно, що ми, ну, в одному напрямку рухаємось, в одному напрямку думаємо. Ну, тут, напевно, треба більше почути від НКРЕКП, оскільки питання там електроринку – це їх питання. Ну, мені нема що додати, окрім того, що це все дуже правильно. Кожного заправщика ми виводимо в ранг постачальника електричної енергії з необхідністю отримувати ліцензію. На постачання без ліцензії не зможе продавати, і з вузьким колом його діяльності в межах заправки. Тому у мене якби пропозиція переглянути трошки концепцію. Тобто є ринок електричної енергії, який він чи той майбутній, чи той, який на сьогодні існує, на ринку будь-хто може купити електричну енергію.
в тому числі та заправка, яка зараз існує, вона точно так же купляє електричну енергію. Угу. Питання, що продає електрозаправка? Громадянина. Ну, ж кажете, будь-яка. Не почули питання. Що продає електрозаправка? Ні. Ну, давайте визначимося. Потреб громадянина. От громадянин має електромобіль. Має електромобіль. Хоче придбати паливо. Він, да, він хоче придбати не електроенергію, він хоче зарядити акумулятор. Акумулятор він заряджає в ампер-годинах. От одиниця вимірювання ємкості акумулятора – це не кіловат-години, це ампер-години. Він отримує заряд акумулятора в ампер-годинах. Для того, щоб цей акумулятор зарядити, заправщику треба взяти в оренду якесь місце, для того, щоб розмістити устаткування, купити, придбати, взяти в лізинг відповідне устаткування, наняти персонал, який буде його обслуговувати, там технічні профілактики йому робити, щоб воно все працювало, щоб в будь-який момент будь-хто міг приїхати і свій акумулятор зарядити. Тобто там не тільки електроенергія має в цій вартості ампергодини бути, це має бути ще цілий ряд складових, які складуть вартість одні ампергодини. І на цьому ринку має бути конкуренція між заправниками. Тут заправник із своєю вартістю через вулицю, через там, і кожен із них конкурує між собою і на конкурентному ринку купує необхідні складові для своєї діяльності. Тоді цей ринок буде працювати. У випадку, якщо ми спробуємо так загнати їх під обов'язкове ліцензування, це додаткові для нього так би і витрати, і додаткові ну, якісь дії, які він повинен зробити, піти отримати ліцензію, а він не хоче отримати ліцензію. Тоді він виходить відмовиться від того, щоб надавати ці послуги. А було б, мабуть, зручно, якби на тих діючих заправках їх спектр послуг розширювався, крім бензину, газу і дизелю, ще з'явилася електрозаправка. Якщо ми, скажімо так, будемо розглядати це питання і що електрозаправки будуть надавати послуги з постачання електричної енергії, то, відповідно, це тільки ускладнить, скажімо так, розвиток цих заправок і взагалі-то надасть багату кількість питань. Тобто, дійсно, це ж треба оформлювати окремі взаємовідносини тоді з власником авто і наскільки його можна взагалі вважати як споживачем електричної енергії в даному випадку. Ну і взагалі-то дійсно можна, в принципі, ну, на сьогодні є якби заправка, яка там звичайно там заправляє автомобілем там бензином та іншими видами палива, і паралельно там знаходиться місце для заправки безпосередньо там, ну, електрозаправка. По суті, немає високої різниці між, скажімо так, так само тими частинами заправки, які постачають, заправляють паливом, мається на увазі бензином. Тобто для них також треба якесь там обслуговування, треба там освітлення і так далі, і так далі. На що також використовується електрична енергія. В електрозаправці електрична енергія використовується ще додатково, ну, для того, щоб безпосередньо зарядити акумулятори автомобіля. Тобто для того, щоб все ж таки спростити цю процедуру, не треба розглядати це таким чином, а досить, в принципі, оформлювати це звичайними взаємовідносинами, так само, як споживач придбав там 10 літрів бензину, так само він придбав, наприклад, там 10, там 100 там, ампер-годин електричної енергії. Тобто, от, питання тільки виникає стосовно ціни на електричну енергію. Ну, тут зрозуміло, підхід має бути звичайний, загальний. На сьогодні у нас розрібні ціни для непобутових споживачів, вони є певно визначаються згідно з нормативними документами комісії. І відповідно є розрібний тариф там першого класу напруги, другого класу напруги, той рівень напруги, який використовується безпосередньо для електрозаправок або звичайних заправок, це безумовно розрібний тариф як споживача другого класу напруги. Тобто він є його певний розмір, і окремо його там визначати, встановлювати, ну, на мій погляд, недоцільно, якби в принципі і неможливо, оскільки воно тоді буде суперечити єдиним механізмом формування тарифів на електричну енергію, ну а саме там розрібних тарифів на електроенергію.
Ну, понятно, что решится вопрос на уровне кабинета министров потом уж, когда пропишутся правила. И я так и изменения в лицензионные условия, потому что, ну, денег и абсолютно. Ну, а что мы вообще-то, в принципе, должны решить? Мы должны решить, чтобы для потребителей это было доступно в тех же торговых центрах, в тех же, где бы он бы ни был, он мог заправиться определенно. И не привязываясь все-таки к сети обычных заправок, АЗС, потому что тогда бы это было не так бы доступно уже получается, первое. И второе, это все-таки в какой-то мере монополизация рынка. Оно должно быть, не должно быть монополизировано для того, чтобы была бы нормальная цена для людей. Понятно, что пока это нормальный рынок начнет развиваться, к этому времени будут какие-то определенные технологии, уже определенное, да, оборудование, которое обеспечит и быструю, более быструю заправку. Что касается аккумуляторов, то же самое. Вот. Но для того, чтобы даже развить нормально, дать посыл к рынку такси, электротакси, как бы, это вот та норма, которая решает этот вопрос.